Так, одну бутилочку покладемо просто на багажник. Ось так. Зараз прозведемо контрольний замір температури. Скільки у нас? 33. Так, ін. Це температура усього елементу. Все ж таки вода з магазину, там де стояв кондиціонер. Тому подивимось, скільки у нас насправді. Ну що, подивимось на експеримент, наскільки можна охолодити бутилку води водою та тряпкою. Зараз я купив декілька бутляшок, одна з них з холодильнику була, дві інших ні. Все одно в магазині було там десь 25 градусів, тому не досить чистий експеримент, і під час заміру останнього, перед тим як покласти, прив'язати бутилку, у неї температура була 29 градусів. Але це близько до реальної температури, тому що реально зараз 33. Ось у мене тут показник 33. Це температура зовнішнього середовища. Одну пляшку я поклав на багажник. Одну пляшку я прив'язав під вологу серветку, від мокру серветку. Я знаю, що вона, правда, дуже швидко сохне, тому я ще використав свої змінні труси, які я використовую інколи на пляжі. І зараз дійсно я поїду скупнутися. Це не так часто, але я так намагаюсь робити, намагаюсь плавати хоча б зараз 2 рази на тиждень, можливо 1 раз на тиждень. І для мене плавання, як і інші активність, це завжди я намагаюсь якось з користю, якось з фізичною вправою, тому я плаваю з буєм. Ну так, на всяк випадок, щоб не турбувати людей, якщо я там буду тонути, якщо там судорога зловиться, або я захочу перепочити на середині запливу, то я можу завжди за нього взятися, за цей буй. До того ще, мій заплив доволі довгий, і я беру документи, кладу у цей буй. О, тут ледь не просрали. Червоне світло. Як завжди можна було пролетіти, але ж я дебіл, я завжди заздалегідь торможу. Про всяк випадок. Взагалі якесь чарівництво, тому що вулиці пусті, ну просто пусті. Я не знаю, з чим це пов'язано. З подорожчанням бензину або з роботою ТЦК. Але вулиці дуже пусті. Ну, жара, звісно, люди або в озері, або на Дніпрі сидять, або, можливо, вдома під кондиціонером. Ну, то подивимось. Let's go. No. Позаду крута машина буде нас обженяти. А може і ні. Ладно, погнали.
відпихла в мене ноги вже. Відчуваю, що парить, не просто парить, а пече. Навіть на швидкості гарячий воздух проходить від двигуна, і мені поверх кросівок парить так ноги, задуває гарячим. Ще не знаю, наскільки чистий цей експеримент, але подивимось зараз швиденько. Будемо намагатися. Так, нікого нема, заздалегідь. Це майже нікого нема. У кофрі 38. Майже суха, але все ж таки волога. Це добре, що я не використав це. Це недолік, коли немає центральної підніжки, тому що нема як поставити. І у нас температура. Зараз поколотимо. Так, ну а я зараз сплаваю ось десь туди. Насправді тут відстань десь біля 400 метрів, наскільки я не помиляюсь, по Google карті, так що туди зворот навіть 1 кілометра нема. Ось мій буй. До якого я покладу ключі та пару грошей на всяк випадок. І вперед. Так, мотоцикл залишився десь там. Тут я даремно з собою водичку що взяв. Вона навпаки нагрілася, поки я плив. Так, ну я думаю, ви зрозуміли, наскільки можна охолодити воду. В принципі, це приємніше, звісно, ніж пити воду з 30 градусів або 33. Ну, десь до 26 градусів при температурі зовнішнього середовища 33 або більше можна холодити. Все, погнали. Трошки зарано я приїхав, тому що я не люблю збиратися, дуже сильно жару. А взагалі-то контент помирає, та на каналі буде дуже рідко виходити відео, я думаю, тому що тем нема. Дрони мене випереджають інші розробники.
Тому нічого корисного я зараз не можу зробити. Зараз така жара, що я хвилююсь навіть за перегрів мотоцикла, тому що раз я вже колись декілька років тому, причому на крейсерському швидкості 110-120, я в таку жару побачив лампочку червону у себе. Так, я закипів. Я не знаю, що це за рідина була, не пам'ятаю точніше. Після цього я міняв рідину, промивав систему повністю на червону. Там десь на плюс 5 градусів. Перевіряв, плюс 5 градусів десь вища температура, кипіння. Перевіряв герметичність, тому що від герметичності також залежить у нас температура кипіння. Ось врешті-решт я мивав систему і начебто сьогодні я не помітив такого перегріву. Але все може бути, і мені іноді може доведеться десь стати, якщо буде пробка, то десь у куточку доведеться стати. Та чекати, поки вам трішки охолодиться. Всім дякую за перегляд невеликий. Погнали!